Вітаю на календарі останній день жовтня. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Якими подіями запам'ятався цей день моїм колегам, дивіться коротко в анонсі. Отруїли щадним газом, трагедія на Хущині. Земельна сесія, дискусії та обговорення. Унікальні методи анестезії, новітні технології. Відновлюють автошлях, з'єднати дві ОТГ. Протягом минулої доби у районі проведення операції об'єднаних сил бойовики незаконних збройних формувань 21 раз відкривали вогонь по позиціях наших військ. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Внаслідок обстрілів 30 жовтня двоє наших військовослужбовців отримали поранення. За даними розвідки, трьох бойовиків минулої доби знищено та ще двох поранено. Іршавщина втратила ще одного героя. Петро Ваш перебував у полоні та зазнав катувань у зоні бойових дій на сході України. Його провели в останню путь 29 жовтня в Іршаві. За словами побратимів, Петро був справжнім патріотом, надійним другом та вірним щирим українцем. СБУ викрила російській спецслужбі на вербуванні родичі українських військових. Співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України викрили неодноразові факти вербування представниками ФСБ Російської Федерації, ЛНР, ДНР, близьких родичів українських військовослужбовців. Оперативники спецслужби встановили, що дружини трьох офіцерів Збройних сил України були завербовані під час перебування у своїх батьків у Росії та на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. На жінок здійснювався психологічний тиск, їм погрожували забороною в'їзду-виїзду, в'язницею, утисками батьків. Внаслідок чого вони надали письмові згоди на конфіденційне співробітництво з обранням псевдонімів. Після повернення на підконтрольну українській владі територію жінки співпрацюють зі слідством та дають покази відносно обставин їх вербувань та отриманих завдань. Служба безпеки України нагадує, що за вчинення злочинів за частиною 1 статті 111 «Державна зрада Україні» передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. І далі ще одна інформація, яку ми не могли обминути випуску 31 жовтня. Як стало відомо журналістам М-студіо з власних джерел, сьогодні Кабінет міністрів підтримав подання голови Закарпатської ОДА на звільнення голови Мукачівської РДА Сергія Гайдая. Нагадаємо, на минулому тижні стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила Сергія Гайдая доступу до державної таємниці, що означає звільнення з посади. А ще в липні цього року депутати Мукачівської районної ради визнали роботу голови Мукачівської РДА Сергія Гайдая щодо стану ремонту та утримання доріг незадовільною. В Хуському селі Рокосово стався нещасний випадок, в результаті якого загинули матір та донька. Вони отруїлись щадним газом у власному будинку. Наразі у поліції кілька версій, як все могло трапитись насправді. Кожну з них поліцейські відпрацьовують, однак те, що смерть спричинив оксид вуглецю, підтверджують. Днями Хуське Рокосово сколихнула трагедія. Молода жінка та її 15-річна донька отруїлися чадним газом у власному будинку. За попередніми даними, нещасний випадок стався внаслідок обігріву приміщення побутовою газовою плитою. Однак, як вдалося з'ясувати М-студіо, причиною смерті господарів став камін, який опалювали дровами. Яка з версій правильна, з'ясує слідство. А от жінку і дівчинку рідним не повернути. Оговтатися від такої трагедії в сім'ї не можуть. Сусіди також небагато слів. Однак саме вони першими виявили потерпілих. Ви їх знайшли, а як ви зайшли в будинок? Я зламав двері, я. І вже вони були мертвими? Не буду я нічого говорити. Як буде замолі, я не хочу, бо потім це на мене буде. У поліції вдалося дізнатися трохи більше. Тут розповіли, що констатували смерть матері і доньки на місці. За вказаним фактом Хуським відділом поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою пунктом 1 та пунктом 2 частини 2 статті 115, тобто Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство з відповідною відміткою природна смерть. Слідчий каже, що медики по приїзді вже нічого вдіяти не могли. Жінку знайшли біля вхідних дверей, а дівчинку – на кухні. Інших осіб у будинку не було. На даний момент слідчим відділом розглядається декілька версій. Одна з основних версій – це нещасний випадок внаслідок отруєння оксидом вуглецю, що підтверджують попередні висновки судово-медичного розслідування. За словами очевидців, мати встигла сама зателефонувати сусідам і покликати на допомогу, коли почула, як задихається її донька. Загиблих односельчани характеризують з хорошої сторони і висловлюють співчуття їх родині.
Земельна сесія. Так вже назвали представники ЗМІ друге пленарне засідання чергової 28-ї сесії Ужгородської міської ради. Оскільки більшість питань порядку денного стосувалися землеустрою, чимало з них викликали багато обговорень. Аби дійти згоди щодо критичних зауважень, навіть зробили перерву. Чи змогли дійти компромісу депутати за понад 3,5 години – дивіться у сюжеті. Навколо земельних питань порядку денного другого пленарного засідання 28-ї сесії Ужгородської міської ради точилися чималі дискусії. Найбільш гостро обговорювали депутати критичні зауваження до проєктів рішень про виділення земельних ділянок учасникам бойових дій у зоні АТО. До чого виходить? Ви знайшли свого когось, хто написав пізніше заяву, йому надаєте дозвіл. Хлопцям, які самостійно знайшли земельну ділянку і раніше написали, відмовляєте. Що за дурняки? 80 земельних ділянок після дискусії все ж виділили ужгородцям, які захищали східні кордони країни. Дискутували депутати і про долю парку Підзамкового. Хочу також спростувати, що це є парково-заповідна зона. Тому ніякої оренди або приватизації, або викупу таких земель бути не може. Йшло питання про управління цим парком, про можливість його утримувати, розміщувати там атракціони, прибирати, доглядати за цим парком. Також суперечка розгорілася і стосовно забудови скверу на вулиці Загорській. Депутати, хай пояснять, чому замість сквера і дерев і качелі має бути наливайка, де знову будуть споювати людей, дебоширити, хуліганити, а люди не будуть гуртожитку могти нормально жити і спати. Після перерви депутати таки дійшли згоди щодо спірних питань. Хочу спростувати всі ці закиди в засобах масової інформації стосовно роздачі земельних ділянок в районі аеропорта, там, в районі зелених зон там, і таке інше. Воно безпідставу не має підстав, тому що ці заяви всі розглядаються в кінцевому випадку, вони є реалізовані в проєктах, рішеннях на сесії міської ради. І вже під час розгляду комісії майже по всіх цих питаннях, які звучали знову ж таки в засобах масової інформації, вони були комісією відхилені. А ми вже просто сьогодні підтримали рішення комісії сесійно і відхилили ці проекти рішення. Це і по зелених зонах, це і по цьому ж аеропорту, і по багатьох інших питаннях. Користуючись нагодою, міський голова Ужгорода спростував і інші чутки, які ширяться у ЗМІ навколо земельних питань. В одному з коментарів було названо сьогодні там чорний вівторок, щось таке я вчора читав. Це також дурниця. Ну, було питання про зняття мораторію на виділення земельних ділянок. Знову ж таки, якщо заява така поступила, ми її повинні розглянути. Ми сьогодні розглянули, це рішення не підтримали, але у нас мораторій далі діє до моменту закінчення інвентаризації земель нашого міста. Представники мікрорайону Радванка звернулися до депутатів з проханням вирішити проблему відсутності каналізації. Тамтешніх жителів періодично підтоплює, дошкуляє болото та сморід. Стало досить модним приходити на сесії міської ради з жителями і, значить, вимагати, перекривати вулиці, ставити ребром якісь свої питання. Звичайно, нам треба декілька мільярдів гривень для того, щоб провести в цьому місті і зробити водовідведення і, значить, каналізацію провести і багато інших видів робіт. Ну, звичайно, ми не можемо це все зробити. По мірі коштів, які будуть в нашому міському бюджеті, ми будемо ці роботи проводити. Цього року 100 тисяч гривень з міського бюджету виділили на проектно-кошторисну документацію. За наявності коштів у наступному році мер міста обіцяв реалізувати проект каналізації у мікрорайоні Радванка. Торкнулися й інших болючих для ужгородців питань, зокрема громадського транспорту. На маршруті номер 20 функціонує 3 автобуси, це вони повністю забезпечують маршрут. 7 автобусів готуються до виїзду на маршрут номер 18. На даному етапі маємо ще зміни по маршруту 18, тобто він коригується у зв'язку з ремонтом площі Шандора Петефі. Ну, а також є основна проблема – це нестача кваліфікованих водіїв. Думаю, на наступний тиждень ми запустимо вже 3 автобуси по 18-му маршруті попередньому, десь в кінці наступного тижня. Підняли питання і компенсації пільгових перевезень. В Ужгороді 30 тисяч пенсіонерів і пільговиків. Це майже половина усіх містян, які користуються громадським транспортом. Є постанова Кабінету міністрів, щоб провести монетизацію пільг, а саме адресно цим категоріям громадян, які мають право на безкоштовні проїзди, їм адресно на їхній рахунок або на їхню картку, в якому банку вони обслуговуються, переводити кошти і таким чином компенсувати їм
за їхні пристани, відповідно цими картками будуть розраховуватися в автобусах, і комунальне підприємство чи приватна компанія, яка працює на тому маршруті, буде отримати за проїзд кошти. Ми повинні перерахувати на рахунки цих громадян. Вони відповідно можуть потім користуватися, значить, картками через валідатор, який ми плануємо встановити в наших автобусах. Компенсовувати з міського бюджету доведеться щомісяця приблизно 3 мільйони гривень. У рік сума сягне 36 мільйонів. Вже оголосили й переможця для випуску карток. Це Приватбанк. Відреагували і на звернення перевізників про перегляд тарифу на проїзд у громадському транспорті внаслідок 10% росту цін на пальне та інші витрати. До слова, пропозиції перевізників 7 гривень з особи, а комунального підприємства – 9. Наразі управління економіки вивчає це питання. Варто додати, на засіданні мав слово очільник патрульної поліції Юрій Марцинишин, який закликав усіх бажаючих вступати до їх лав, адже набір триває. Намагались перетнути кордон. Двох осіб без дозвільних документів затримали прикордонники відділу ділове Мукачівського загону. Під час проведення контрольно-перевірочних заходів наряд виявив автомобіль марки «Вольво», у якому, крім водія, перебували ще двоє пасажирів – чоловіки неслов'янської зовнішності. У ході фільтраційних заходів прикордонники з'ясували, що один з пасажирів є громадянином Гвінеї, іншим – Пакистану. Іноземці не мали при собі жодних документів, які дають право перебування їх на території України. Чоловіків передали співробітникам Грахівського районного сектору Державної міграційної служби, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Українці отримали в країнах Євросоюзу найбільшу кількість первинних дозволів на проживання серед усіх інших іноземців. І майже втричі випередили сирійців, які на другому місці. Більше половини українських заробітчан можуть виїхати з Польщі, повідомляє портал «Річ Посполіта». Лише торік українським громадянам видали понад 661 тисячу таких дозволів. При цьому більшість українців отримали документи з метою працевлаштування, лише 4% – на підставі воз'єднання з родиною і 3,5% – на навчання. Президент Петро Порошенко заявив, що Україна взяла на себе обов'язки зрівняти внутрішні і зовнішні ціни на газ ще у 2008 році за підписом прем'єр-міністра того часу. Про це він заявив 31 жовтня під час зустрічі з представниками бізнесу. За його словами, розрахунки по старих кредитах наразі складають 54 мільярди боргу. Меморандум з МВФ підписали 31 жовтня 2008-го, рівно 10 років тому. Дивно, що опозиція не святкує цю урочисту дату, сказав він. Хто на той час був прем'єр-міністром, я називати не буду. Французькою це звучить так – «шерше ля фам», але хто б там не був, подібні зобов'язання носять не персональний, а міжнародно-правовий характер. Хоча брали одні, а виконувати мають інші, додав президент. 19 жовтня 2018 року Кабмін підняв ціни на газ для населення, щоб Україна могла отримати кредит МВФ. З 1 листопада ціна зросте на 23,5% та для газопостачальних компаній складе 8 550 гривень за 1000 кубометрів. Жителі Закарпаття обурені новими цінами на газ. Представники радикальної партії зібралися на акцію, аби висловити невдоволення закарпатців підвищеними тарифами. Що вимагали, більше розкаже Мар'яна Мартин. Ужгородець пан Іван має інвалідність першої групи – пенсіонар. Чоловік все життя працював будівельником. Нині має проблеми із зором, кожні півроку близько 1500 гривень витрачає на ліки. А загальний бюджет, за який живе щомісяця – пенсія 2800 гривень. Користувався субсидією, однак із травня його позбавили пільг. Я пішов узнати, що і як. Вони мені сказали, тобі не положено, тому що в тебе син прописаний. А син уже 20 років живе своєю сім'єю. Виходить так, що накладно. А якщо тепер газ мені треба буде платити, я посчитав, хоча б 2,5 тисячі. Що в мене останеться? Молодший син чоловіка вже 20 років живе з дружиною, однак прописаний у батьківській хаті. Висувати сина чоловік не хоче, адже це тільки спричинить скандали у сім'ї. Та що робити, наразі не знає. Спираючись на палицю, прийшов страйкувати на мирну акцію протесту. То не діло. Вони унічтожають нашу націю повністю. Містяни зібралися на підтримку всеукраїнського страйку проти грабіжницьких тарифів на комунальні послуги, який організував лідер радикальної партії. Я маю 46 років трудового стажу, я маю, знаєте скільки, 1836 гривень. 6 гривень мені повисили 3 місяці тому, 6 гривень.
Можу я на тих 6 їхньої добавки і комуналку заплатити, і хліба купити, і ще й тварин покормити. Ми по всій Україні збираємо мітинги для того, щоб сказати рішуче «ні» грабіжницькій політиці президента Порошенка і його влади. Наше «ні» підвищенню цін на газ. У столиці протестувальники на чолі з Олегом Ляшком зібралися біля будівлі Кабінету міністрів України. В Ужгороді виступали проти підвищення цін на газ, зростання комунальних тарифів на набережній. Потрібно пригальмувати із цими підвищеннями на тарифи. У нас немає стратегії Україні, як потрібно далі йти. Нам потрібно впроваджувати програму «Теплі кредити» та енергомодернізацію повністю всієї країни. Адже тільки таким чином ми зможемо позбавитися від російської голки. Жителі сподіваються, що бодай так уряд їх почує та дасть змогу жити, а не виживати. Представники ж радикальної партії кажуть, вже готують вимоги, які будуть озвучені і до народних обранців країни. В Києві буде підписано резолюцію цього страйку з конкретними вимогами до уряду щодо підвищення заробітних плат, пенсій в першу чергу, а не підвищення тарифів. 30 жовтня Закарпаття з робочим візитом відвідала делегація стратегічної групи радників прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з підтримки реформ. Ділилися досвідом реалізації реформ з представниками держустанов та органів місцевого самоврядування екс-міністр економіки і фінансів Словацької республіки Іван Міклош, генеральний консул Словацької республіки в місті Ужгород Мірослав Мойжіта та інші експерти, про що говорили на зустрічі детальніше у сюжеті. Мета зустрічі стратегічної групи радників прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з підтримки реформ з представниками держустанов та органів місцевого самоврядування Закарпаття – обмін досвідом європейських країн у їх соціально-економічному розвитку та реформування. Наша зустріч організована за сприяння консульства Словаччини в Ужгороді. Успіху Словакії – це просто факт. Поэтому я очень рад, что он здесь, и я думаю, что он скажет еще что-то интересное. Голова стратегічної групи, архітектор успішних системних реформ Словаччини, екс-міністр економіки і фінансів Словацької Республіки Іван Міклош поділився з присутніми своїм баченням ситуації в Україні. Сьогодні, після Євромайдану, в перший раз в українській історії, коли діляються настоящі системні реформи, в направлении работающей рыночной экономики достигнуто уже много, что касается стабилизации фискальной ситуации, что касается стабилизации валюты, что касается банковского сектора, который был вычищен. И это очень важно. У Украины есть потенциал для роста. Нарощувати інвестиції в Україні, вважає Іван Міклош, можливо лише за умови продовження реформування верховенства права, приватизації, земельної реформи, демонополізації енергоринку тощо і після виборів. А також продовжувати співпрацю з ЄС. Підняли питання мінімізації черг каміонів на українсько-словацькому кордоні. Словацька сторона має можливість тільки 90 каміонів оформити в сутку. Та їх набагато більше. Тобто, чи є можливість їх пришвидшити оформлення? Це єдине. Тут не за пасажирську стоїть, а іменно за вантажні перевезення. Процес у нас нескінченний. Тому перше маємо таке до вас офіційне звернення, посприяти в цьому питанні. На словацькій стороні є та таможня, догляді іначе чи. Екс-міністр Словаччини каже, аби зменшити черги, треба реконструювати з боку України пропускні пункти та під'їзні шляхи на кордоні. Адже на це вже виділялися кошти Євросоюзу. Мова йде про 10 мільйонів євро. На що Михайло Ріві зауважив, обласна рада тричі зверталася до уряду, президента та Верховної Ради України, аби увести в число партнерів цього міжнародного проєкту Закарпатську ОДА та мати можливість контролювати виконання робіт і освоєння коштів. Проте через постійні реорганізації митниці, яка була спочатку у складі Міністерства митних доходів і зборів, а відтак Фіскальної служби України, проєкт загруз у цих тяганинах. У результаті кошти втратили. Словаки пропонують вихід. Налогову і таможенну службу і зробити більше реформ цієї області. Ми теж слідуємо в нашій групі стратегічних совєтників. Ми слідуємо теж опит інших країн, як це зробити.
Також можна запровадити електронну авторизовану систему. Це пришвидшить реєстрацію. У перспективі – відкриття додаткових пунктів пропуску. Приділили увагу під час зустрічі і питанням утилізації твердих побутових відходів та енергоефективності. Це перші кроки для цього ми зробили. Вже підписали проєкт між міською радою і банком реконструкції і розвитку про надання кредиту на 12 об'єктів, які ми вибрали, які потребують цього утеплення. Сподіваюся, що в наступному році, десь червні-липні місяці, ми на кінець отримаємо перший кредит, бо, на жаль, в Закарпатті ні одного міста не кредитується сьогодні. От програми є, всі пишемо, всі красиво це висвітлюємо, а, на жаль, воно не працює. Досвідом енергозбереження поділився Карел Гірман, експерт з реформування енергетичного сектору. Так, на відміну від України, у Словаччині ОСББ почали створюватися у 90-х роках. Далі провели заходи із термомодернізації, аби знизити потреби газу для опалення будівель. Те ж саме радить зробити і українцям, адже високі тарифи спонукають до цього. У свою чергу Михайло Ріві зауважив, що нам потрібні кредити для населення, щоб ставити сонячні електростанції та теплонасоси і відійти від газової залежності. Однак жоден інвестиційний банк не працює ефективно в цьому напрямку. Обговорили й можливості покращення підприємницького середовища в Україні. Зокрема, експерт з дерегуляції, покращення бізнес-клімату та земельної реформи Олександр Шкурла пропонує зменшити кількість дозвільних документів в Україні, що сприятиме бізнесу та будувати модель конкурентноздатного середовища. З 1 листопада 2018 року набувають чинності нові тарифи на загальнодоступні телекомунікаційні послуги, затверджені рішенням Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. «Укртелеком» отримав дозвіл підвищити граничні тарифи на загальнодоступні телекомунікаційні послуги. Таке рішення ухвалила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. «Укртелеком» запропонував провести підвищення тарифу в два етапи. Перший етап – з 1 листопада по 31 грудня 2018 року на 14%. Другий етап – з 1 січня 2019 року на 10,5%. На першому етапі пропонується підвищити тарифи тільки для населення, на другому – для всіх категорій користувачів, що дозволить зрівняти тарифи між категоріями абонентів в місті та селі. Згідно з планом поетапного підвищення цін на фіксований телефонний зв'язок, у 2019 році тарифи збільшаться ще на 2-5 гривень. Із 7 листопада потяг Львів-Мукачево буде тимчасово курсувати за зміненим графіком. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт та зміною розкладу руху пасажирських поїздів зазнає тимчасових змін графік курсування приміських поїздів. Тож на залізниці просять ці зміни при плануванні подорожей взяти до уваги. Унікальний метод анестезії використовують в одній з ужгородських приватних клінік. Мова про новітні технології в медицині, які для Закарпаття наразі є чимось новим. Мої колеги все бачили, вже готові розповісти деталі. Все життя в горах, а нині на операційному столі. Пан Олександр – спортсмен, альпініст з Берегова. Три тижні тому зазнав серйозної травми. Множинні переломи ребер, а паралельно й нетипове ушкодження плечового поясу. Відбувся вивих всієї власне правої ключиці і грудинної акроміальної кінця ключиці. То суть цієї операції, враховуючи активний спосіб життя пацієнта, буде виконано відкрите оправлення і грудинної акроміальної кінця ключиці з фіксацією пластикового зв'язкового апарату. Медики кажуть, випадок рідкісний. Крім вивиху ключиці, у чоловіка пошкодження легеневої системи. Аби уникнути ускладнень, до яких може привести загальний наркоз, оперуватимуть за новим методом анестезії. Даний вид анестезії нас боронить від ускладнень, які могли виникнути під час здачі ендотрахеального наркозу. Пацієнт буде в свідомості, виключиться саме той сегмент, який потрібно для оперативного втручання. Провідникова анестезія дає змогу знеболити окрему ділянку тіла, саме ту, яка потребує втручання. Такий метод дає можливість уникнути негативних наслідків, які нерідко спричиняє наркоз. Обирають її пацієнти зі супутніми захворюваннями серцево-судинної дихальної системи чи то діабетом. А чому? Та все, хочу, чим скорше, щоб закінчилося, вже набридло мені, щоб воно болить. Хочу, щоб все було добре. Обіцяли мені доктори, що все буде клас. Я видок. Такий рухливий спосіб життя, аж мені воно треба, щоб було, як було до аварії. Даного пацієнта ми плануємо зробити блокаду з плечового сплетіння методом доступу в передньому міжключичному просторі, який знаходиться у цій ділянці.
Для цього нам треба його попередньо ідентифікувати методом драбинчастий м'яз, другий драбинчастий м'яз, а між ними все така структура, ніби джолині соти, це і є. Оперували чоловіка у клініці «Діамет», адже саме тут же є сучасне обладнання, голки для провідникової анестезії і нейростимулятор британської фірми, що є лідером у виробництві такого роду технічних засобів. Ось так триває процес обезболення. На апараті лікар-анестезіолог бачить ушкоджену ділянку, блокує її і увесь час має змогу спілкуватися з пацієнтом. Рука впала, не тримає. Не тримає. Бачите? Є анестезія. Пробуйте мені потиснути до руку, потиснути руку. Отут я поколюю, відчуваєте? Поколюю. Тут відчуваєте? Ні. Наверху? Ні. На плечі? Ні. Тут? Ні. Тут? Ні. Тут? А тут починається? Починається. І вже за півгодини провідні лікарі медичного центру «Діамет» приступили, власне, до оперативного втручання. Операція пройшла успішно, і вже найближчим часом пан Олександр знову зможе активно займатися альпінізмом. У Великих Лучках, що на Мукачівщині, закрили садочок на карантин. Таке рішення було прийнято через високий рівень захворюваності дітей на ГРВІ та ризиком захворюваності на кір. Триватиме карантин до стабілізації епідемічного стану. Як повідомив завідувач Великолучківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, станом на 29 жовтня у садочку зафіксували 7 дітей, які захворіли на кір. Ще 19 дітей хворіє на ГРВІ. Уряд Угорщини згідно урядового розпорядження в рамках угорської національної програми по імунізації дарує чергову партію вакцин для України. Цього разу прибуває 10 476 доз чотирикомпонентної вакцини проти дифтерії, правцю, коклюшу та епідемічного поліоміеліту, які буде передано Закарпатській обласній організації Червоного Хреста. Загальна вартість партії – приблизно 50 мільйонів форентів. Попередньо угорський уряд вже передав на початку 2017 року для обласної організації Червоного Хреста 5 тисяч доз вакцини проти кору, паротиту, краснухи. На початку 2018-го – 8 тисяч доз вакцини проти кору. Між тячівськими селами Лази та Округла капітально ремонтують дорогу. Вже незабаром цей відновлений автошлях фактично з'єднає Тячівську та Вільховецьку ОТГ. На якому етапі роботи – дивіться у сюжеті. Про таку дорогу жителі села Лази колись могли лише мріяти, та торік їх мрія здійснилась. Якісне покриття, відповідна розмітка. Доїхати з Тячева до Лозів тепер можна за якихось 10 хвилин. Потішаться незабаром і жителі села Округла. Роботи проводять на відстані в кілька кілометрів від населеного пункту. Ця ділянка найскладніша, адже перш ніж стелити асфальт, потрібно було захистити дорогу від підтоплень. Сюди заходила вся вода, і у дворі заходила давно, коли була велика вода, заходила. Далі у півницю туди заходила вода. Заходила. Сюди заходила вода у нас. Хотіли б, бо була дорога файна, бо можна піти туди, до церкви, сюди, в Круглю. Коли вони зроблять дорогу, то буде файна дорога у нас. Буде файна, що може буде, не може буде, що може буде йти, та не покалує, що ходити. Зараз тут розчищають місцевий потік та відводять русло. Лише після цього почнуть ремонт автошляху. А на самій дорозі купають канави для прокладання труб, щоб відвести з дороги воду. Ці труби будемо ставити сюди, щоб вода стікала, не підмивала асфальт. Води всі стікають з гір, і щоб не йшли не тікли на дорогу, кувети коплемо. І щоб вода стікала по куветах і у труби, і в річку. За словами місцевої влади, дорогу тут не ремонтували кілька десятків років. Навіть перевізники не хотіли брати участь у конкурсі маршрутних перевезень до села Округла. Воно йде не тільки асфальтування. Там велика проблема була в тому, що треба багато робити трубчатих переходів для того, щоб спустити всю воду, яка збирається, і вона руйнувала дорожнє покриття. Якщо цю дорогу останній раз ремонтували більше 40 років тому назад, ви можете уявити, в якому вона була стані. І от тепер буквально за 15-20 хвилин люди з Округлею будуть доїжджати до міста Тячева. Це набагато скоротить і їхній час, і також немаловажно, що ремонт техніки тих самих легкових машин, автобусів, які довозять людей. Стартували роботи з відновлення автошляху протяжністю 13,5 кілометри приблизно через рік після створення Тячівської ОТГ, після того, як вдалося знайти джерела фінансування. Це, по-перше, Київ. Київ, ну і співфінансування міського бюджету. 7 із лишнім мільйонів. Дуже багато, ви бачите, допоміжних робіт, не безпосередньо асфальт, але
ви бачите, і мостики треба робити, і потрібно труби перекладати, і стік води забезпечувати. Після того, як тут встелять асфальт, вже нова та якісна дорога з'єднає крайні села двох об'єднаних громад – Тячівської та Вільховецької. Погода продовжує підносити жителям європейських країн сюрпризи і не завжди приємні. Так Італію заливає дощами. Відразу в 5 регіонах країни оголосили червоний максимальний рівень небезпеки. Жертвами стихії стали 9 людей. У Венеції знаменита площа Сан-Марко і десятки сувенірних магазинчиків пішли під воду. Її рівень перевищив позначку в 150 сантиметрів, всього в 6-й раз за всю історію міста. Проливні дощі і сильний вітер стали причиною закриття морських портів на Корсиці. В результаті розгулу стихії без електрики залишилися тисячі будинків. Материкову Францію несподівано накрив сильний снігопад. Сотні вантажівок і автомобілів опинилися заблокованими на трасах в департаменті Верхня Луара на півдні країни. Зовсім інша картина, але настільки ж незвична, по іншу сторону Альп. Температура повітря у столиці Угорщині, Будапешті піднялась аж до 20 з плюсом. Така аномальна погода в Європі – наслідок глобальних кліматичних змін, стверджують метеорологи. В Індії на острові Садгубет у штаті Гуджарат спорудили найвищу статую в світі – статую єдності. Її висота становить 182 метри, вона вища за статую Христа в Бразилії, яка має 38 метрів, статую свободи в США, її висота 93 метри, та батьківщину мати у Києві, її ж висота 102 метри. Скульптуру встановили на честь одного з творців сучасної індійської держави – Валахбеї Пателя. Скульптура складається з 40-метрового постаменту і 142-метрової статуї. На рівні 153 метрів встановлений оглядовий майданчик, який може одночасно вмістити до 200 людей. Вартість будівництва статуї – 430 мільйонів доларів. Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній журналістам нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Дякую за увагу. Побачимось на цьому ж каналі.